Доброго ранку, 8 година. Ми продовжуємо розповідати про події вівторка, 23 жовтня. Студії ведуча Світлана Поробок. Наступного року на зовнішнє незалежне оцінювання додається ще один предмет на вибір. Це буде або історія України, або математика. Про це повідомила методист Вінницького регіонального центру оцінювання якості освіти Ірина Ковальчук. За її словами, обов'язковими залишається тестування з української мови та літератури. У 2019 році учні закладів профтехосвіти обов'язково складатимуть зовнішнє незалежне оцінювання з двох предметів – української мови та математики або історії України на вибір. Наступний рік на вибір їм дається ще один предмет, чи то історія України, чи то математика. Тому в зв'язку із приєднанням цієї когорти ми знову ж таки будемо планувати дещо більшу кількість учасників зовнішнього незалежного оцінювання. Обов'язково, як була, так і залишається здача державної підсумкової атестації у формі ЗНО з української мови. Другим предметом на вибір дитини дається чи то історія України, чи то математика. І третій з переліку предметів, які винесені на сесію зовнішнього незалежного оцінювання. Але якщо у дитини виникає потреба у здачі як математики, так і історії України, вона може брати участь у двох предметах. Всього на вибір учня дається 4 предмети, не більше 4 предметів. Сьогодні 20 хвилин на першу патрульним повідомили. На вулиці Подільській Хмельницькому біля магазину автобуса «Шаурма» невідомий поранив ножем людину та тікає з місця події вулицею Кам'янецькою. Нападника затримали, повідомив поліцейський роти номер 3 батальйону управління патрульної поліції в області капрал поліції Євген Нікітенко. Медики швидкої допомоги врятувати людину, яку поранили ножем, не змогли. Чоловік помер в кареті невідкладної допомоги близько першої ночі. На місце події викликали слідчо-оперативну групу Хмельницького відділу поліції. Вона проводить розслідування. За словами Євгена Нікітенка, більше надзвичайних подій на території обслуговування патрульної поліції не було. За ніч поліцейські не виявили водіїв з ознаками алкогольного сп'яніння, не сталося дорожньо-транспортних пригод. На службу 102 за ніч надійшло 55 викликів. Більшість – це скарги містян на порушення тиші, розпиття алкоголю в недозволених місцях та сімейні сварки. Порушень правил дорожнього руху патрульні зафіксували 45 випадків. Це порушення правил проїзду перехрестя, невиконання вимог дорожніх знаків, проїзд перехрестя на червоний сигнал світлофора та телефонні розмови за кермом, непристібнені паски безпеки та невімкнені показники повороту при зміні руху. За минулу ніч, повідомляє чергова акушерка приймального відділення Хмельницького перинатального центру Катерина Юхімчук, народилося 7 дітей – 6 хлопчиків та дівчинка. Найбільша вага хлопчика – 4 кілограми 50 грамів, найменша – 2 кілограми 690 грамів. Кількість хмельницьких сімей на отримання субсидій зменшилася майже у п'ятеро, повідомив заступник Хмельницького міського голови Анатолій Нестерук. Чиновник каже, субсидії цього року зможуть отримати близько 10 тисяч сімей. Минулого року ця кількість перевищувала 45 тисяч. Саме більше хвилюють мешканці, тому що уряд на цей рік, ну, будемо казати, більш жорсткіше підійшов до процедури нарахування субсидій. Якщо минулої зими 47 тисяч сімей хмельничан, 47 тисяч, це більше 50% отримали субсидії, то в цьому році, на цю пору, ми маємо тільки 10,5 тисяч сімей, що отримують, якому призначено субсидії. Ну, надіємося, що зараз, коли розпочнеться опалювальний сезон, ну, може ще 10 тисяч сімей додаться, тобто їх буде набагато менше субсидіантів. Сьогодні у трьох мікрорайонах міста Хмельницького вимкнуть водопостачання. Про це повідомив інженер зі зв'язків з громадськістю міського комунального підприємства «Хмельницькводоканал» Сергій Буряківський. За інформацією, постачання холодної води призупинять з 9 до 20 години в мікрорайонах Озерна, Виставка, Гречани та у деяких житлових будинках на вулиці Львівське шосе. В центральній частині міста понизиться тиск холодного водопостачання. Сергій Буряківський додає, тимчасова зупинка водопостачання пов'язана із проривом водопроводу на вулиці Проспект Миру. Наш випуск на цьому завершено. Наступний вийде в ефір за півгодини. Тоді і зустрінемося.